В ефірі «Лайв-студія» для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Жорсткі валютні обмеження в Україні можуть повернути, оскільки в умовах війни на виснаження Україна відчуває постійний брак фінансування. Про це сказав радник голови Нацбанку Юрій Городніченко. Тему обговоримо з гостем студії Юрій Грінченко, доктор економічних наук, професор Одеського національного університету імені Мечникова. Вітаю вас, дякую, що ви. Добрий день. Зацитую Городніченка, наразі маємо трохи послаблений порівняно з періодом перших місяців війни валютний контроль, але я не впевнений, що цей ліберальний режим протримається досить довго. Гроші завжди тікають з країн, де йде війна, і в якийсь момент, очевидно, доведеться повертатися до сильних обмежень на рух капіталу. Послаблений валютний контроль, що мається на увазі? Ну, відповідно, є різні види валютних обмежень на валютної операції, да, пов'язані як безпосередньо з обміном валюти всередині країни. Для фізичних громадян буває, що один режим існує, для юридичних осіб може бути інший режим, і також пов'язаний особливо з обміном валюти, української валюти на валюту інших країн і вивозом капіталу з України. Звичайно, що там є такі переводи за згодою НБУ, подаються заявки, і відповідно вони там схвалюються, не схвалюються. Є обмеження, пов'язане з обов'язковим продажем валютної виручки країнами-експортерами, наприклад. І відповідно той ліберальний режим був пов'язаний з тим, що ліберально, да, дозвольте, там ставиться НБУ до надання дозволів компаніям і частково до фізичних осіб щодо вивізу коштів в іноземній валюті, ну, не готівки, звичайно, будь-яких переказів за кордон в іноземній валюті, ну, звичайно, це робиться якби формально за підставами джерела. Да? Ви як громадян теж можете певну суму вивести, якщо маєте документ, який підтверджує джерела походження коштів, і ви можете, в принципі, певну суму досить велику вивести з країни. На зняття валюти з рахунків також це було важливо, то що робиться переведення валюти в готівковий. Таке ж є і зараз існує обмеження переведення валюти в готівковий вид, в готівкову форму, точніше. І звичайно, що було на першій війні, тому що, ну, була дуже динамічна лінія фронту, да, ми пам'ятаємо, і відповідно підприємства опинилися в окупації, є різні, тому відповідно, ну, ніхто не знав запит підприємства на переведення валюти туди чи сюди, яке там знаходилося, там в Запорізькій області, Херсонській області, чи там Донецькій, чи Луганській області, наскільки воно правомірно, тому були зупинені майже всі операції, пов'язані з активним рухом капіталом. Ну, в принципі, Україна досить швидко повернулася до того режиму. Не можна сказати, що цивільний режим, тому що ви не можете просто взяти і вивезти кошти, там є певні процедури цим пов'язаним, але він, ну, достатньо ліберальний. Ми, звичайно, пам'ятаємо, що було обмеження, щоб обмінники не показували курс долара. До речі, зараз не всі дотримуються цього. Я побачила порушення, і мені стало питання, як так? Ну, тобто тут уже кожен грає по-своєму, там помітить, хто там, поліція це фіксує, чи хто? Так, ну, я, та, якщо є рішення таке, воно або закон, і відповідно воно порушується, то відповідно це є адміністративне може порушення бути, яке покарання в вигляді штрафу. Ну, воно, якби, не можна сказати, що це обмеження валютне. Це не можна вважати класичним валютним обмеженням, тому що, в принципі, ніяких обмежень на праці не можна. І, звичайно, що той режим дуже сприятливий був, лібералізований валютний режим для функціонування. І ми минулого разу казали про зростання української економіки. Є, тому що українська економіка досить відкрита економіка, вона багато імпортує, багато експортує, і відповідно рух капіталів через кордон дуже важливий для функціонування української економіки. Особливо, ну, в Україні традиційно більшість рестрикцій щодо валютних переказів було на
авансові платежі. Рестрикції – це теж обмеження, так? Да, обмеження на авансові платежі для того, щоб компанія не сплатила якийсь авансовий платеж там, 200 мільйонів доларів, а потім нічого не дійшло, скажуть, гроші пропали, і це була, можна сказати, найжорсткіша форма, де були досить суттєві обмеження для компаній, для того, щоб здійснювати авансові платежі за кордон. Коли ми говоримо, що Нацбанк – регулятор, то мається тут на увазі, що якраз оці всі обмеження встановлює Національний банк України. Звичайно, він регулює, він сьогодні задає ці правила. Так? Тобто і якесь планування, що буде завтра, так? Що буде післязавтра, якісь маленькі прогнози – це все Нацбанк. У всіх Національний банк є регулятор у всіх країнах, він відповідальний за здійснення монетарної політики, в тому числі в сфері валютних операцій. Він, український Національний банк, майже завжди потрапляє в п'ятірку найкращих в світі. І це правда з точки зору регулювання фінансової системи. І ми пам'ятаємо, звичайно, націоналізація привата була таке, і там було у нас, що зникло декілька банків, було закрито, але, в принципі, воно... Багато точилося суперечок щодо того, там пані Гонтарева була, там багато навколо цієї особи, навколо тих дій було. Ну, в принципі, українська банківська система навіть в умовах війни продовжує функціонувати ефективно. І тим самим створюючи передумови для функціонування української економіки. Звичайно, що ми залежимо від зовнішніх донорів різного, насамперед, від Міжнародного валютного фонду, які узгоджує, як і Національний банк узгоджує з Міжнародним валютним фондом будь-які кроки, пов'язані з валютним регулюванням. Не можна сказати, що МВФ диктує, є, але досить жваві завжди контакти відбуваються між МВФ і НБУ, ну, і також НБУ, окрім інших державних регулюючих органів, і, відповідно, ці плани узгоджуються з нашими міжнародними партнерами, звичайно. Пропоную почути ще одну думку. До нас долучається онлайн Олександр Савченко, ректор Міжнародного інституту бізнесу. Олександре, вітаю, дуже вдячна, що ви з нами. Вітаю вас. Олександре, як воєнний стан в Україні впливає на курс долара і гривні? Що взагалі з ними відбувається через це? Ну, насамперед, треба сказати, що... Зараз ринок майже не впливає на курс, на нього впливають дотації наших західних партнерів. Тобто щомісяця ми отримуємо значну фінансову допомогу, і це дозволяє тримати стабільність гривні. І тому зараз всі макроекономічні такі, знаєте, ну, так скажу, методички, вони не працюють. У нас дуже унікальна ситуація, і я скажу, що на 90% курс залежить навіть не від експорту, імпорту чи іноземних інвестицій, а від допомоги наших партнерів. Така зараз реальність. Радник голови Нацбанку Юрій Городніченко згадував про затримки фінансування з боку Сполучених Штатів та Америки та Європейського Союзу. Перепрошую, він зазначив, що українську економіку чекає тривалий марафон через війну на виснаження. Поступово міжнародна допомога Україні скорочуватиметься і поставатиме питання пошуку ресурсів. Яку зараз міжнародну фінансову допомогу отримує Україна? Оті 90%, про які ви кажете, чи є в нас якесь планування короткострокове, довготривале, на що можемо, на які кошти можемо розраховувати? Ну, про довгострокове планування не може бути і мови. От зараз була затверджена бюджетна резолюція на 3 роки, але... Є там суттєве припущення, що війна закінчиться в наступному році. Так. І тоді, ну, можна довіряти якимось прогнозам. Але, бачите, зараз економічні прогнози тотально залежать від наших успіхів на фронті. Чим краще там
наші успіхи, тим краще і для курсу, і перспектива краще, і навпаки. Тому я би не радив вам слухати радників, бо, ну, знаєте, інститут радників себе дискредитував, як на мене, тому що, ну, дуже важко там знайти професіоналів. Хоч я не знаю цю людину, але його думка помилкова. Зараз фінансування України залишається стабільно, навіть порівняно з минулим роком. Цей рік закритий. Наступний рік майже теж закритий, адже є допомога 40 мільярдів за рішенням Великої сімки від активів заморожених, тобто буде кредитна лінія на 40-50 мільярдів. Так, я так думаю, на наступний рік буде 40 мільярдів. Може, частина буде в цьому році використана, але потреби такої великої немає. І вже тільки в наступному році ми можемо думати про 26-й рік. Ми впевнені, що буде фінансування Міжнародного валютного фонду, воно незначне, Світового банку незначне, а Європейського Союзу стабільне. І проблема буде лише у Сполучених Штатах. Як вони вирішать, чи будуть продовжувати нам фінансово допомагати десь на рівні 8,5 мільярдів доларів, а може і ні. Там політичний фактор Трампа буде мати значення. Отже, бачите, скільки факторів впливає на ситуацію. Зараз тільки що я можу сказати, цей рік закритий, є фінансування. Наступний рік, я вважаю, закритий на 90-95% через оцю кредитну лінію від капіталізації прибутків від заморожених активів Раші. А от 26-й рік, да, це вже проблема, але ми живемо в такому світі, що значить, пригати через рік я би не радив і не турбувався, що буде в 26-му році. Давайте думати, як закінчити цей рік і почати наступний. Оце головне зараз. Так, дуже динамічні події. Останнє питання до вас, Олександра. Які економічні питання може закривати українська держава завдяки нашим партнерам? Ну, ми закриваємо два питання. Да? Це фінансування озброєння. Да? Там, ну, я так рахую, десь ми на рік отримаємо зброї десь, ну, порядка на... мали би отримати в цьому році десь порядка на десь на 40 мільярдів доларів можемо отримати. Це величезні гроші. І приблизно таку ж суму ми отримуємо грошей для фінансування дефіциту бюджету. Тобто мова йде, що зараз ми закриваємо дві проблеми: фінансування озброєння, отримання зброї і фінансування дефіциту бюджету. Тут ми на 100%, майже на 100%. Я кажу, ми і самі виробляємо зброю, і самі щось купуємо, але порівняно з допомогою це дуже мала частка. Так же саме ми фінансуємо і дефіцит бюджету за рахунок військових ВДП, але питома вага дуже мала. Тобто на 90-95% ми покриваємо наші соціальні і військові потреби за рахунок партнерів. Ну от зараз і мають наші глядачі зрозуміти, хто є друг, а хто є ворог для України. Хотів би думати, що це вже остаточно, не буде ілюзій. Андре, то у підсумку, в Україні можуть повернути жорсткі валютні обмеження, чи не чекати цього найближчим часом, принаймні до кінця року? Бачите, ситуація настільки динамічна. Ну от зараз ведуться перемовини з нашими кредиторами, мова йде про єврооблігації, так? Так званий реструктуризація Яценюка-Яреська. Ну, на дуже таких специфічних умовах, де ми маємо виплачувати дуже величезні кошти. І я думаю, якщо перемовини закінчаться позитивно,
тобто будуть відтерміновані, чи західні партнери дослухаються, Міжнародний валютний фонд і наше Міністерство фінансів, то потреба в значних обмеженнях не буде. Але і зараз я хочу сказати, що в нас нема вільного ринку валютного, да? Обмеження залишаються досить суттєві. Так, якісь послаблення Національний банк дав з урахуванням думки Міжнародного валютного фонду, допускаю, що через деякий час може їх і відновити, цю рестрикцію по руху валюти. Така зараз ситуація. Олександре, дуже дякую за коментарі, дякую, що змогли долучились до ефіру. Олександр Савченко був з нами на прямому зв'язку. От Олександр каже про те, що фінансово, так, план ми цей наступний рік закрили. Городніченко каже, що на цей рік грошей нам вистачить, а що буде в 2025-2026 роках, поки невідомо. За рахунок внутрішніх резервів нам доведеться сплачувати критичний імпорт, закупівлю зброї тощо, і постане питання, де для цього брати валюту. Яка тут ваша думка? Тому що маємо дві полярні. Яка ваша? Полярні там, каже, невідомо добре, невідомо погано, тому що, звичайно, наші партнери теж знаходяться в цій динамічній ситуації, і вони будуть планувати відповідно до тої ситуації, які трапляються. Можливо, звичайно, є такий сценарій, де міжнародна підтримка фінансова України ослабне, чи затримається, відповідно, таке теж можливий сценарій, один, не можна сказати, що самий ймовірний і катастрофічний. Слід пам'ятати завжди, як казав, що ми живемо в умовах війни, і вона зараз є гібридна, в тому числі інформаційна, є різні думки в той чи інший бік. Особливо, коли перемовини з кредиторами йдуть, як зараз по євробондах, кожна сторона кидає якісь заяви, які мають вплинути на результат цих переговорів, і вони не... Їхня мета не відображати справжню реальність, а ту реальність, яка допомагає так чи інакше при проведенні переговорів. Це нормальна практика, не тільки в Україні буває. Звичайно, що ми розраховуємо, тому що певна єдність і погодження підтримувати економіку України існує тривалий час. Звичайно, що війна може коштувати і дорожче буде в військовій частині, але слід пам'ятати, що гроші – це як кров економіки. Людина може відмовити навіть, не знаю, там мозок, нирки, ще вона продовжує жити певним, а якщо зупиниться серце, кров, то тут вже в смерті. Тому зупинка фінансової системи – це, крах економіки в тому вигляді вона існує. Україна переживала таке ж бувало, можна буде. Вона зовсім інакша економіка буде, не та, яка існує сьогодні. Тому підтримання в функціонуючому стані фінансової системи і для відкритої економіки України дуже важливо валютних операцій. Всі це розуміють в Україні і поза Україною, тому я думаю, що суворі валютні обмеження – це буде такий остаточний варіант, який буде, тому що буде означати, що та економіка, яку ми там рахували 5%, 3% зростання, там наступний рок, там рік може бути там 5,8, наприклад, вона не буде дійсна, тому що якщо зупиняться розрахунки, то економіка буде зовсім інакша, яку ми бачили в період і світових воєн, і великих регіональних війн, де гіперінфляція, бартер, де гроші не коштують нічого. Тому буде до останнього цього уникати суттєвих валютних обмежень. Я думаю, в тому числі за підтримкою наших колег, звичайно. І різні сценарії можливі, зараз менш більше ймовірні, але все ж те, що він не означає, що не визначені джерела покриття, там, наприклад, витрат України 2025-2026 року, це означає, що їх немає. Те, що вони невідомі, не означає, що їх немає, ведуться перемовини, тому що ми теж бачимо, Захід діє не швидко, там знаходять якісь варіанти, тут інформація з'являється, що Саудівська Аравія каже, якщо конфіскуєте російські активи, ми розпродамо європейські активи, і що з ними домовляється, теж дуже важко сказати, наскільки воно відповідає дійсності, наскільки дійсно воно є насправді так, чи була така погроза, чи не було, і наскільки важлива ця погроза, яка частка знаходиться у Саудівській Аравії, інформаційний привід є, воно обговорюється. І, відповідно,
Теж є ті сили, які, на мій погляд, схиляються до того, щоб конфіскувати заарештовані кошти Росії на користь України, якраз будуть парадоксально якраз катастрофічні сценарії підтримувати, що дивіться, грошей нема, що робити. Ну, єдиний вихід – конфіскувати російські активи, тому що це єдиний залишиться. І якраз вони, на жаль, чи на щастя, не знаю, можуть розкручувати цей катастрофічний сценарій, тому що на даний момент виглядає так, що розуміння підтримувати стабільний стан економіки України, яка якраз довела дуже багатьом свою можливість до відтворення і розвитку навіть в таких жорстких умовах, відтоку робочої сили, відтоку капіталів, різних обмежень, мобілізації і таке інше, самих катастрофічних сценаріїв не трапилося. Є фінансова система, працює. Експортні операції працюють. Зараз зарплати виплачуються, тобто ми не бачимо також, що зарплати не виплачувалися там півроку, ну, як було там 30 років тому назад. Тобто таких ситуацій нема. Ну, це не означає, звісно, що такий сценарій не може бути. На жаль, війна така справа, і війна на виснаження, вона потребує суттєвих мобілізацій ресурсів країни. І, звичайно, в нас ворог дуже потужний економічно, дуже сильний економічний, завдяки, може, там ми можемо сказати, де нафтовому експорту, газовому експорту, але все ж таки і наша задача підтримати цілісність української економіки, в тому числі завдяки підтримуванню і функціонуванню її фінансової системи. Тому, я думаю, саме тому відбулася ця певна лібералізація. Да, не можу сказати, що у нас вільний рух капіталів існує через кордон чи вільні валютні операції, але ще таке можу сказати, доволі лібералізовано. Я думаю, більшість країн світу діє більш жорсткі умови, пов'язані з валютними операціями. Причому спостерігається, ну можна назвати помірна, не можна назвати високу інфляцію. Не можна сказати, що вона низька, але можна сказати помірна спостерігається інфляція. І в цьому контексті воно сприяє в тому числі нашим західним донорам, тому що працююча українська економіка частину тягаря знімає з них, тому воно буде краще підтримувати функціонування нашої економіки, ніж потім витрачати багато коштів на покриття, якщо вона з неї трапиться щось катастрофічне. В приватній розмові з одним з працівників українського банку він признався, що система банківська готувалася до 24 лютого. Всі знали, що таке може бути, і коли сталося російське вторгнення в Україну, банк просто перевели на воєнні рейки. І завдяки цьому, вважає працівник банку, завдяки цьому вдалося вистояти. Система готувалася? О, я не працівник фінансової сфери, там це дуже готувалося дуже в таємничій сфері, звичайно, було, і так мало бути в таємничій. Бо дійсно, якщо ви хочете занурити країну в хаос, перше, їй треба не промисловість, навіть ні ринки, ні експорт-імпорт, а знищити чи пошкодити фінансову систему, тому що воно зупиняє все. І на відновлення паралізує, витрачається, паралізує все, на відновлення у вас стоять, є заводи, є люди, є сировина, але нема руху між ними, економіка просто зупиняється. Тому, відповідно, ми пам'ятаємо, коли російський капітал був дуже присутній в українському банківському секторі до 2014 року, і ми дивилися дуже синхронні коливання курсів гривні і рубля свого часу, і дуже великі відтоки капіталу, пов'язані з російськими банками, тобто їх роль була достатньо, як потім виявилося, деструктивна. І функції вони виконували більше, ніж банківського сектору, а дійсно таких інституцій, які підривають здоров'я фінансової системи. Тому, я думаю, завдяки тому і таких діям російських фінансових інституцій в Україні, коли їм було дозволено тут працювати, є, ми бачили навіть тут Сбербанк, да, офіси по Одесі були, там були всюди, досить швидко з'явилися, то було розуміння, що дійсно потрібно мати якийсь план Б. Може, вони не знали про вторгнення, але то, що розроблявся такий план, це дуже добре, професійно, на мій погляд. Останнє, те, що
громадяни мають відчути, які кроки Національного банку України мають вказувати на те, що готуються жорсткі валютні обмеження. Тому що поки що часто коментуємо в цій студії курс долара, і долар в межах, так, який закладає Нацбанк, знову регулятор наш, так? Але які кроки будуть вказувати на те, і, можливо, це буде поступово якимись періодами, що будуть ще більше накладати обмеження саме на операції з валютою? Ну, обмеження спрацюють, якщо вони будуть раптові. Тому що якщо буде у нас там з такого дня буде варіант, обмеження, так? Да, вони будуть раптові. Тому, ну, як було сказано паном Олександром, да, що з нашим співробітником, що у нас курс не ринковий, да, він не можу сказати, що він ринковий, тільки пов'язаний з експортними експортними операціями, балансами них і рухом капіталу. Так воно насправді є, але навіть за ринкових умов, я можу сказати, валютний курс дуже цікавий феномен, тому що один Нобелівський лауреат з економіки сказав, що якщо ви мене спитаєте, чому валютний курс такий, у мене є для вас 18 чи скільки теорій. Якщо спитаєте, який буде завтра, у мене нема жодної теорії для вас, на жаль. Тому це якби у вас такі ваги, тут у вас, ну, не знаю, 1000 тонн, і з іншого боку 1000 тонн, і на один бік там 5 грамів додаєте, і ваги перекидаються. Так і буває з валютним курсом. Ми бачили це неодноразово. Буває парадокс, як, ну, в Норвегії, наприклад, до Норвегії є шалений профіцит зовнішньої торгівлі, шалений профіцит бюджету, тобто там гігантські валютні надходження, а курс норвежської крони до долара за останні там 10 років, ну, спустився, ну, може, там і вдвічі, але дуже суттєво. І тут, якби, коли валюта така стабільна, це показує рівень життя, так, держави? І в тому числі, певно, тому що зараз маємо, наприклад, в Японії єна суттєво впала, і там навіть Національний банк проводив, чому єва так суттєво впаде, тому що коли вона впала трошки, сказали, оце поживавлює експорт, дуже добре, потім ще впала, вони кажуть, ні-ні, якось воно вже занадто. Тому в валютному ринку різкі рухи завжди кризові, скажімо так. Но то поступове зниження гривні, звичайно, що дефіцитна економіка, яка є українська протягом війни, воно неминуче майже зниження валютного курсу з багатьох причин, скажімо так. Ми не можемо очікувати тут, що українська валюта буде зростати. Вона в мирний час ніколи не зростала. І ми всі пам'ятаємо ці різкі скачки з 5 гривень на 8, з 8 на скільки там, 15, з 15 на 40 було. Тому відсутність різких коливань додає загалом суцільної стабільності фінансової системи і України взагалом. Поки за ці 2,5 роки війни, незважаючи на великі ризики і, звичайно, відток капіталу, який відбувся, я поки вдається утримувати той баланс і покривати не такий значний дефіцит валютних коштів, який би можна було очікувати у воєнний час. Я поки це вдається, воно буде продовжуватися. Якщо буде прийнято рішення про валютне обмеження, ну це, на мій погляд, економіка, яка є зараз, не може існувати в умовах валютних обмежень. Просто це буде військова економіка інакша, одною з частиною якої буде валютне обмеження. Тому що в тому вигляді, яка не існує зараз, яка вона функціонує зараз, я не можу буде підтримувати зі значними валютними обмеженнями. Юрій, я вам дуже дякую за розмову. Юрій дякую. Грінченко був цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.